Ефір каналу Європейської столиці продовжить мій колега Сергій Дойко. Про що піде мова у програмі «Столиця», дізнаємося вже за мить. Сергію, як завжди, радий вітати. Власне, напевно, сьогодні однією з основних тем це буде обговорення парламенту і те, що відбувалося в парламенті, особливо 226 вже немає. Про це будете говорити і з ким? Влада, я тобі хотів запропонувати, мабуть, помінятися, бо ти так добре розпочав анонсувати наші передачі. Зрозуміло, будемо говорити про парламент, будемо говорити про те, хто ж буде новим прем'єр-міністром, оскільки вже сьогодні відсотків на 99,9 в періоді вимальовується, що це буде чинний голова Верховної Ради України Володимир Гройсман. Так само завтра має бути презентована програма уряду пана Гройсмана. Цікаво поговорити, що ж має бути в цій програмі. Тобто, який дороговказ візьме на себе і для себе новий уряд, і куди поведе Україну. Бо, власне, сьогодні лідер фракції БПП, а гостем нашої першої передачі буде якраз депутат, народний депутат від БПП, сказав, що головне завдання нового Кабміну – це відновити економічне зростання. От, власне, ця програма буде відповідати цьому напрямку. Про це будемо говорити. Будемо говорити, зрозуміло, і про коаліцію, і про дочасні вибори, бо сьогоднішній крок лідера радикальної партії України, він свідчить про те, що коаліції немає. Тож, чи уряд буде під коаліцію створений, чи коаліція буде потім якось формуватися під уряд, є про що поговорити. Отже, нашим гостем буде Олексій Мушак, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок» Петра Порошенка, член парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. У другій передачі будемо говорити про Київську область, чим живе область, які проблеми, які перспективи розвитку, яка програма губернатора області. І, власне, нашим гостем буде Максим Мельничук, голова Київської обласної державної адміністрації. Тож, будьте з нами, як завжди, активно долучайтеся до нашої дискусії, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію, бажаю гарної розмови. Ну що ж, на цьому поки що все. Надалі спорт у викладі мого колеги Руслана Свіріна. Зустрічайте. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні збірна України з футболу розпочне ігрову частину підготовки до фінальної стадії Євро-2016. В Одесі підопічні Михайла Фоменка зіграють з командою Кіпру. Через травми до збірної не змогли потрапити Коноплянка і Рибалка. В останній момент до Одеси не прибув Хачіріді, у якого виявили ангіну. Михайло Фоменко заявив, що прагнутиме задіяти у матчі максимальну кількість гравців. Кіпер – суперник посередній, але інших немає. Де, як не у протиборствах з командами такого рівня, можна награвати ігрові зв'язки? Соревнування, які нам предстоять, я маю до фінальної частини. Це ж не кожен рік, і кого-то, може бути, раз в житті це з'явиться. Так що, ребята все прекрасно розуміють і готуються вже зараз. Нам цікаво грати у всіх городах, щоб болельщики, як можна чаще їх радувати, і щоб вони приходили на матчі, збиралися такі. Дійсно, зараз в Україні такий, мабуть, бумом не назовеш. І це, мабуть, єдина радість, яку може принести людям. Президент України Петро Порошенко вручив іменну вогнепальну зброю 9 гравцям збірної України з футболу. Її отримали Олег Гусєв, Євген Хачіріді, Андрій Ярмоленко, Андрій П'ятов, В'ячеслав Шевчук, Руслан Роттань, Артем Федецький, а також Євген Селезньов і Анатолій Тимощук. Суперником Донецького Донбасу у фіналі чемпіонату України з хокею став київський «Дженералс». У Києві у рішальному 5-му матчі півфінальної серії генералів з хокейним клубом «Кременчук» ледь не кожний гольовий момент біля воріт команд завершився невеличкими сутичками. Проте емоції на майданчику велику кількість шайб не втілилися. Усе вирішив єдиний точний кидок у другому періоді Артема Гніденка. У свою чергу голкіпер киян Едуард Захарченко реабілітувався за свої помилки у попередній виїзній грі. І вдруге у цій серії залишив свої ворота недоторканими. 1-0 на користь генералів у матчі 3-2 і 3-2 у серії. Кременчук – бронзовий призер чемпіонату, а золото у серії до 4 перемог. Донечани та кияни почнуть розігрувати вже 26 березня у Дружківці. Не хотелось бы никак принижать достоинство команды Кременчуга, но, наверное, все-таки мы должны были бы заканчивать серию в Кременчуге. Но надо отдать должное, конечно, ребятам из Кременчуга. Очень хорошая команда, работала, сражалась, билась до конца. Ну, а вот то, что я еще раз говорю, насчет нашего вратаря Эдика, мы должны были бы заканчивать серию там.
Так что нам есть еще над чем работать. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.